2013 рік проходить у світі під знаком великого німецького композитора Ріхарда Вагнера. Адже в лютому відзначали 130 років з дня смерті Вагнера. В травні весь світ відзначав 200 років з дня народження цього великого реформатора сцени. Ювілей Вагнера позначився яскравими подіями у нашому місті, адже є багато шанувальників творчості Ріхарда Вагнера. І в цьому році якраз відзначає 20 років Львівське Вагнерівське товариство. Такі товариства є в багатьох містах Європи, а Львівське товариство Ріхарда Вагнера, воно є першим в Україні. Одним із засновників цього товариства є Богдан Котюк. Власне, опрацювання спадку Ріхарда Вагнера – одна з граней творчості композитора і музикознавця Богдана Котюка. До 200-ліття Ріхарда Вагнера було підготовлено разом з Оленою Мацелюх цілу програму із транскрипцій фрагментів семи оперних полотен Вагнера. А зараз до 20-річчя товариства вийшла книжка Богдана Котюка «Ріхард Вагнер. Геній людства». Зацікавлені слухачі зможуть придбати таку книжку у нас в органному залі у чергових після закінчення концерту. А зараз, власне, твір Ріхарда Вагнера в органній транскрипції Богдана Котюка. Пісня Стернового з опери Вагнера «Летючий оламець» виконує Олена Мацелюх.